Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низьки ми знаходимося в залах Закарпатського обласного музею народної архітектури і побуту, де розгорнула свою експозицію виставка писанок. Ну та пообзираємо, що нам підготовили наші писанкарки. «Світ писанки» – так красно називалася виставка писанок, що днями вже 5-й раз відкрилася в залах Музею народної архітектури та побуту. Тут можна було увидіти многі писанки, укладені на обзор і зготовлені різними техніками цього народного іскусства. Компетентною журі визначило такі номінації: традиційна писанка, авторська писанка, новаторська писанка. Більше 500 екземплярів представили 40 майстрів народного іскусства, а також можна було полюбуватися дуже уфейтованими писанками із фондової збірки музею. Сьогодні в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбувається 5-та виставка, яка називається «Світ писанки». Мета цієї виставки – популяризувати традиційне писанкарство на Закарпатті. Для того тут організований не просто виставка, а це конкурсна виставка. Ми тут проводимо номінацію в 3 категоріях. Це традиційна писанка, авторська та новаторська. Метою є залучити і відкрити нові імена. І за ці 5 років нам вдалося знайти писанкарок старожилів. Наприклад, Марія Хававка з Перечинщини, Терезія Якоб, яка робить мальованки. Взагалі, ми виявили, що на Перечинщині до сих пір існує традиція розписувати писанки. Вони кожної Пасхи в кошечок кладуть обов'язково 3 писанки, які роблять традиційною восковою технікою. Крім того, ми даємо змогу представити тут писанки, виконані восковою технікою, писанкаркам, які вже приносять свої стилістику, мотиви, свій колорит, своє розуміння традиційної писанки. Ну і 3-я номінація – це вже експерименти з новими матеріалами. Тут присутня і кераміка, і папір, і вишиті писанки. Ми оцінюємо високий тактовний художній смак, і для цього залучаються фахівці, як музейні працівники, науковці. Розписане в декілька кольорів, серія курячої, качуни або гусячої, це називали писанкою. Писанка як символ усього живого на землі. У ньому закладена ідея життя. І наші гуцули бойкелемки долиняни були переконані, що писанка сама по собі настільки освячена, що її не обов'язково освячувати біля церкви. Освячували тільки ті яйця, які очищували від шкарлупи. Із писанкою, або шкарлупою із писанок, або шкарлупою з тих яєць, які додавали у Пасху, виконували різні обрядові дії. Їх заорювали в першу борозну, тоді, коли орали ґрунт, як в полі, так і на городі, на щедрий добрий урожай різних городніх культур. Ми знаємо, що на території Закарпатського краю, крім писанок, побутували ще й крашенки. Якщо для писанки брали, скажімо, сире яйце, у ньому закладена ідея життя, то для крашенки брали варене мертве яйце. Те саме куряче, качине або гусяче. Перед тим, як бабусі, дівчата, жінки, як опустити теплий розчин фарби, наклеювали на шкарлупу яйця квітку, листок, стебло, пускали в теплий розчин фарби, виймали і отримували 1- або 2-колірну крашенку. Представлені в експозиції витвори можна було увидіти у традиційній восковій народній техніці, що характерна Карпатському регіону, мальованка, новітні та авторські писанки, а також шкрябанки, або як іще їх називають писанка-шкрябанка. Радували око писанки таку техніку, яка називається витравлювання оцтом, випалювання на дереві, керамічна писанка. Ми знаємо, що із крашенками теж виконували різні обрядові дії. Їх теж заорювали в першу борозну, тоді, коли орали ґрунт. Крашенки в минулому несли на цвинтар і клали на могили, щоб захистити себе від злого впливу, від відьом-посарканів, вовкулаків, оперів, лісовиків, польовиків, мавок, русалок, і клали в труну до покійника, щоб здобути його прихильність. Уже в середині 19 століття починає зникати різниця між живими, багатоколірними, гарними, орнаментальними
білими писанками і вареними одно- або двоколірними крашенками. Уже в кінці 19-го, на початку 20-го століття ці два слова стають синонімами. Починаючи з 10-20-х років всюди на території Закарпатського краю, в селах на Гуцульщині, Бойківщині, Лемківщині, серед долинян, дівчата або жінки для того, щоб виготовити, розписати писанку, брали вже не живе яйце, а брали варене, мертве яйце. Те саме куряче, качине або гусяче. Писанка поступово втрачає свою обрядову магічну функцію і тільки починають використовувати як складник Великодньої трапези. Діти граються писанками і крашенками на церковному подвір'ї. Наші гуцули, бойки, лемки, дроняни, закарпатські пращури, тобто закарпатські селяни, залюбки прикрашали писанками і крашенками інтер'єр гарних дерев'яних різьблених хат. Любиме місце писанок і крашенок були дерев'яні різьблені полички, дерев'яні різьблені скрині. Насправді, традиційна закарпатська писанка до сих пір слабо досліджена і слабо вивчена. Ми не маємо повної колекції візерунків традиційних закарпатських писанок. Поодинокі фрагменти ми знаходимо в літературі минулого століття, у фондових колекціях, в різноманітних статтях науковців, але такої комплексної, постійно діючої експозиції немає. Тому ця виставка, ця сьогодні подія, вона кожного року нам дає щось нове. Найбільший розквіт писанкарства на території Закарпатського краю припадає на 20-ті, першу половину 40-х років. От минулого 20-го століття дівчата збиралися в якій-небудь хаті, і жінки, похресні матері, маточки, нанашки, яких тоді називали і зараз називають, або робили це поодинці. От дівчата розписували, скажімо, для хлопців, наречених, похресні матері, маточки, нанашки. От це наше закарпатське русинське слово. Ви закарпатський діалект прекрасно знаєте, володієте. І хочу сказати, коли були часи язичництва, то писанка була символом весняного відродження природи. Вона символізувала перемогу світла над холодною ніччю, над темрявою, над зимою. Одним словом, писанка була символом радості. Традиційна закарпатська писанка, вона є геометричною, і це є білий візерунок на кольоровому тлі, червоному переважно, бо червоний – це символ сонця. Нам вдається дещо знаходити у фондах, реставрувати, відновлювати. Коли настали часи християнства, то писанка стає символом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Є цілий ряд легенд, взятих з життя Ісуса Христа, Його Матері Богородиці або Марії Магдалини. Ось одна з таких легенд. Коли Ісус Христос ніс свій важкий хрест на Голгофу, то у нього юрба людей кидала камінням. Не кожен камінь поцілив, але той, який доторкнувся, зразу перемінювався на писанку і крашенку. З того часу дівчата і жінки пишуть писанки, фарбують крашенки. На всій території Закарпатського краю майже всюди одинаково розписували писанки, фарбували крашенки. Для цього використовували металеві пристрої, які виготовляли з гушка покришки, що на люльці, які називали закарпатським русинським словом пищик. Дівчата і жінки користувалися цибулинням, бджолиним воском, хімічним олівцем, брали великі малі бруньки із білої, чорної, сірої вільки. Уже в 20-х, 30-х, 40-х роках в селах на Гуцульщині, Бойківщині, Лемківщині серед долинян мандрували мандрівні крамарі, які продавали фарби не тільки рослинного, але й фабричного походження. У декорі закарпатських писанок ми бачимо, скажімо, геометричні орнаментальні мотиви, фітоморфні рослинні і твариноподібні, тобто зооморфні. Тут представлені писанки з Хущини, села Нанково. Вони пишуться з 50-х років і вже є традиційними до сьогодні. Вони витіснили ту традиційну воскову техніку, на ній зображені переважно рослинні мотиви. Вони роблять дуже в оригінальний спосіб. Вони контуром тушю малюють квіточки, іноді це бувають пасхальні мотиви, кошечок, якась вербова гілочка, і мінеральними барвниками з лаком виконують уже сам візерунок. І обов'язково клеять стрічки, які називають на Закарпатті пантлики. Ряд авторів представили з Рішавщини шкрябанки, Христини Кліси,
Вони виконувалися традиційно червоних кольорів або яскравих, фіолетових, насичених. Це зазвичай білий візерунок на кольоровому тлі. В закарпатській писанці домінує мотив солярних знаків, смирічки так звані. Вони мінімалістичні, прості, але дуже вишукані. У народі кажуть, заки пишуть писанки, до тих пір буде існувати життя на землі. Побзирайте, які красні традиційні писанки нам представила Марія Бабич. Дуже красні. Позирайте, то шкрябанки. Це видите? А мало дальше побзирайте керамічні писанки. Це Христина Жолтані. Файно уцифровано з глини. Народ по-всякому пише писанки і по-всякому робить шкрябанки. Ви думаєте, що то дуже легко? То дуже складно. А тільки з архіву, тільки позирайте писанки і з пацарьок, і мальованки, і писанки, і шкрябанки. Парада, слухайте тільки. Зараз перейдемо і розглянемо символіку орнаменту, тобто візерунку. Почнемо розповідати, скажімо, із найбільш таких важливих солярні орнаментальні мотиви. Скажімо, сонце. Сонце – це є джерело світла, символ усього живого на землі. Можливо, якби не було сонця, не було б життя на нашій прекрасній планеті Земля. От люди боялись сонця, особливо в середні віки, затемнення. Але ця сторона сонця не відображена в писанковій орнаментиці. Людина з давніх давен намагалась прихилити сонце на свій бік. Вона зображувала сонце на всіх предметах хатнього інтер'єру, починаючи від дитячої колиски і закінчуючи посмертним пам'ятником. Другим таким орнаментальним солярним мотивом виступає зірка. Зірками декорували кінці курячих качених або гусячих яєць. Зірка, як правило, має парне і непарне число променів. Більше всього зустрічаються зірки, які мають парне число променів. 4, 6, 8, 10, 12 і так далі. Наші пращури, скажімо, гуцули, бойкіленки, долиняни, вичитували дані із зірок, потрібні для польових, сільськогосподарських, аграрних робіт. Було таке, скажімо, прислів'я. Він народився під щасливою зіркою. Народжується дитина, появляється зірка. Помирає людина і засяє зірка. Скільки людей, стільки і зірок. Третім таким орнаментальним мотивом виступає вода. Воду, наприклад, позначали 2 або 3 хвилястими лініями або рисками. Наші пращури завжди оселялись на родючих берегах річок, придатних для землеробства. Інколи вода виходить із берега, розливається, але ця сторона води не відображена в писанковій орнаментиці. Ми це все систематизуємо, намагаємося дослідити, укласти, вивчити, щоб залишити майбутнім нашим поколінням цю традиційну писанку. Тому що це крихкий вид матеріалу, він погано зберігається і рідко доживає до наступного року. Але в музеях зараз є практика відписувати, відновлювати їх, і таким чином можна поповнювати колекції. Кожний рік в такий час ми проводимо ці обласні виставки писанкарства. Ми намагаємося зберегти ті традиції, які віками тут у Закарпатті були, які розвиваються. І саме основне, що у нас з'являються не тільки традиційні виставки, а з'являються писанки і других напрямків. І це дуже добре, тому що традиційні писанки, вони поколіннями зберігаються, а вже нові художники, професіональні, вони вже на основі цих традиційних виробляють свою стратегію, індивідуальний почерк появляється. І якщо ви зараз пройдете по виставці, ви тут замітите, тут і кераміка, тут і папір, тут і тканина, тут і різні техніки. А це якраз дуже добре, тому що не сидять художники на місці, не сидять народні майстри на місці, а вони черпають якраз те, чого нам не вистачає кожний рік тут. Тому що, ми попривикали одне й те ж, а от якраз оці виставки обласні, які проводить методичний центр наш обласний, етнографічний музей і наша академія художня, бо там Пилип Роман якраз дуже велику роль грає, він якраз допомагає в цьому ділі, щоб знайти той крок, знайти той стиль, який би зберігався, але разом із тим, щоб якраз появлялися нові традиції, нові сучасні традиції. Так що це для нас свято сьогодні, дуже велике свято.
Компетентне журі визначило побідителів виставки конкурсу «Світ писанки-2019». У номінації «Традиційна писанка» перше місце дістала Марія Бабич. У номінації «Авторська писанка» побідила Вікторія Васів. Ліпшу новаторську писанку журі оприділило Олесю Рибалку. Усі учасниці виставки були награждені подарками і дипломами. Які маєте відчуття, коли робите писанки? Дуже люблю їх робити, і мене дуже ця робота заспокоює, особливо вечорами. Звідки берете ці узори? Дуже мені любиться автентика, тобто якась символіка певна. Я навчалася у Закарпатському художньому інституті, то мені близько, бо я художник. Хотілося якусь таку геометрику. Мені рослинні орнаменти не настільки, а от геометрія дуже подобається. Ви фон обираєте такий темний. Чому? На темному фоні деякі кольори дуже ярко виглядають. Тобто я темним фоном хочу підкреслити щось наперед, вирвати яркі кольори. Порівняно я їх недавно роблю, просто мене надихають дітки. З дітками теж працюю, у мене дітки всі писачками теж працюють. У нас буде теж виставка у Великому Березному будинку культури. А діти цікавляться писанками? Да. І як вони працюють? Працюють в класичній техніці восковій, і от я їм пропоную, наприклад, декупаж з новітнього, то все, а їм любиться писачком працювати, так як колись. Ви пояснюєте їм символи, що вони Так, означають? так, звичайно. Поясніть. Символ ружу я їм пояснюю, як символ кохання, про грабельки, як символ здоров'я. Ну, в мене є певні листівки, я їм то показую, їм це дуже любить, і вони роблять, працюють, багато працюють. Ну і я вже під них теж. Ну, мої писанки, я вам скажу, я з ними займаюся тільки через те, що я дітям показую їх. Через це я мушу інколи і тут показати себе. Я намагалася зберегти характер Гуцульщини, але сучасної інтерпретації. І самий простий метод, який я показую дітям, це розпис ангобами або розпис акварельними красками, якщо буває, або краще всього це розпис теракотою. У нас проходять майстер-класи, їх проводять і професійні майстри, писанкарі, і народні майстри. Так що тут ми пробуємо і на дерев'яних писанках, і на металі, і на кераміки. Ми пробуємо все тільки. А для чого? Для того, щоб у дітей розвивалася та фантазія, уява, щоб вони відчували кожний матеріал. І це якраз для них дуже добре. А ця виставка, вона якраз для них є поводом того, щоб подивитися із сторони, як де хто працює. Це дуже добре. Пані Олю, ви завжди представляєте якісь нетрадиційні писанки, це кераміка. Як ви прийшли до них? Я по фаху керамік, і коли я приїхала додому вже після навчання, звичайно, я не хотіла займатися керамікою, тому що пилюка, грязюка – це не хочеться. Але так сталося, що прийшлося звернутися до свого ремесла. І я вже не шкодую, знаєте, бо вже дуже багато сили, і я можу виявити своє бачення в кераміці. То, що зараз виставка писанок, знаєте, вона для мене важлива. Не знаю, як глядачі будуть сприймати мої роботи. Я бачу свій рух. Тобто я в якійсь мірі націлюю себе до цього етапу, щоб я щось зробила нове. Тобто в мене пошукова робота проходить, і відповідно я представляю зараз роботи нові, тому що я багато думаю над ними. Які маєте відчуття, коли сідаєте за роботу? Тишину, мир, такі, знаєте,
я навіть не знаю, як це хочу сказати багато. От я говорю з Леною, так, от я через Лену хочу з людьми балакати. От то, що я навіть сама того потім бачу, знаєте, бо то відразу то якось не відчувається. Я через певний час на роботу подивлюся і думаю, ого, а це ж там стільки думок. А це ж я сижу, я розмірковую, знаєте, я собі щось думаю, що-то туди полосочка, що-то туди. Я ж розмірковую. І то має значення. Знаєте, просто... Це свідома чи підсвідома робота? Свідома, скоріше всього свідома, але щоб вона була свідомою, дуже багато треба вкласти туди внутрішній стан, якось багато розмірковувати, багато досліджувати, багато інформації мати в голові. Кажу, що тут треба в долонях мати і знімати. Інше ні. Так воно пропадає. Гуцульська свадьба, так? Ага. Ну, а далі? Пара танцює, Ага. хлопець Музики бавлять? тут на цимбалах грає, Ага, дуже на файно. сопільці, а тут на гуслях. А тут Ну, так, молодята, позирайте, познайомилися, горчики ліпили. Коли діти були, то нам так сиділи, а потім, коли великі, вже й горчики поліпили. А тут мадярський мотив, хлопець, Ага, і костюм дівка. мадярський. Ну, а тут гулянка теж на цимбалах, на смуслях, а тут на горчикові. А тут і співають собі, а тут і гуляють собі. П'ють. Цілий сюжет. Не пий янку, не пий воду. А тут дівки танцюють. Кругом. Ну, а тут теж цікаво. Дівка ткала собі, приданої, він чекав її і наткала собі. Такі ручники парадні наткала. Писанка вишиванка. Польовий букет. Виставка продемонструвала красоту народного писанкарства, багатство технік, інтересні і красні ноти і стародавнє висказування «Доки люди будуть писати писанки, доти буде існувати світ», утверджує, що не іссякла керниця народних талантів і буде життя на планеті Земля. Ой,
віку прийме.